Фестиваль середньовічної культури срібний татуш», фестиваль флористики, кохання в Сент-Міклош, музичні та творчі вечори. Це тільки частина заходів, які вже більше року через карантин не відбуваються в Ченодіївському замку. Врятувати Сент-Міклош вже більше року Ченодіївський замок пустує. Захоплюючий туристичний об'єкт приваблював тисячі туристів, як з України, так і за кордону. їх тут збиралося під час проведення традиційних фестивалів. Проте через затяжний карантин побувати в замку не можна. Орендатор Йосип Бартуш розповідає про свою частину життя. Присвятив пам'ятці договір оренди був е, заключений у 2001 році. Е, ну з того часу, фактично, ми вже тут. Починали роботу в дуже важких умовах, адже треба було відновити дах. Він зовсім був знищений. За три роки нам вдалося виграти грант в Угорщині не невеличкий частину даху. Ми відбудували решта за свої власні кошти. У нас були хороші замовлення на продажу картин, і за рахунок цього ми змогли відновити дах. Тут з року в рік проводять чимало фестивалів. Зокрема, один з найпопулярніших фест середньовічної культури срібний татош». Він відбувається традиційно в кінці травня, Там можна поринути в середньовіччя. Рицарі, лучники, танцівники, трубадури та інші суб'єкти тогочасної культури все це неабияк манить туристів. Усі від малого до великого збираються тут для перегляду вражаючого дійства. Ми гордимося, ми гордимося нашими фестивалями, адже фестиваль Сібний татош це реконструкція 15 століття. Він в Україні мав третє або четверте місце. До нас приїжджали реконструктори, як із за кордону, так і наші українські клуби. Всі приймали тут участь. І цей фестиваль був дуже цікавим, тим, що на ньому різні верстви населення мали інформацію. Діти могли приймати участь у фестивалях, дорослі <кій> жінки, навіть спробувати кухню 17 століття. Тобто, це було таке свято, воно призначене до Дня Замка. Це Весняний Миколай і день народження княгині Ілони Зині. Саме тому ми його присвятили. Два роки у нас вже цього фестивалю нема. Мав бути 10-й ювілейний фестиваль, до якого ми готувалися найбільше, на жаль, його не буде. Славиться замок і квітковим фестивалем кохання в Сент-Міклош. Подвір'я, сад та зали місцевої фортеці традиційно прикрашають тисячами троянд. Крім того, відвідувачі поринають в середньовічну атмосферу і мають нагоду побачити історично відтворене весілля Ілони Зріні та Імра Текелі. Квітковий фестиваль це фестиваль флористики. Був би уже п'ятий, теж ювілейний. І теж люди вже поїжджали за кордон, звідти навіть цікавляться, як провести, як допомогти вам. Нема туристів, нема нічого. Тому ми і зробили об'яву в інтернеті, що хто чи може. Допомогти таким чином і допомагають Йосип Бартош каже, карантинні ніби зупинив життя в замку. Зараз усвідомлювати, що місце, куди він упродовж багатьох років вкладав душу пустує не аби як важко, і має величезні сподівання, що карантин закінчиться, і туристи зможуть відвідувати місцину, як і раніше. До нас приходили люди, людей приходило. Надзвичайно багато. У нас немає вхідних квітків, у нас є скринька для благодійних внесків, і за рахунок цього ми могли потихоньку відновлювати кімнату за кімнатою, крок за кроком. Наша задача була законсервувати його, не дати зруйнуватися зовсім. Бачить пан Йосип і позитивні моменти. Зокрема, каже, що тепер з'явився час провести трохи ремонтних робіт проте, все, врешті-решт, упирається в кошти. Після оприлюднення інформації про допомогу, чимало охочих, все ж таки відгукнулося на прохання. Люди цікавляться. Телефон наш не замовкає ні днем, ні вночі. Люди чекають, коли можна до вас приїхати, як можна вам це нам дуже приємно. Якщо ви також маєте бажання допомогти реквізити, наразі ви бачите на своїх телеекранах. Орендатори старовинної фортеці Сент Міклос з багаторічною та захоплюючою історією мають надію, що обмежувальні заходи найближчим часом закінчаться, і життя в замку неодмінно буде таким як раніше.